Це Вишнівецький палац – пам'ятка архітектури 18 століття. Сьогодні тут 18 істориків та археологів з Тернопільщини, Львівщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини та Києва розповіли про свої наукові дослідження трипільської культури. Завідувач археологічного відділу Національного заповідника «Давній Галич» Тарас Ткачук приїхав з Івано-Франківщини. Він розповів про свої дослідження еволюції орнаменту посуду шепенецької групи трипільської культури. Оце от амфора, ви бачите, на ній типово шепенецький розпис. Такі чорні великі кола з дугами, які їх об'єднують. Головна така тенденція – це були зміни, невеликі зміни у формах посуду і збільшення знаків різних на пізньому етапі розвитку цієї локальної групи шепенецької. У Вишнівецькому палаці з 2019 року діє експозиція «Поселення трипільської культури села Бодаки». Тут представлено близько 600 експонатів, які охоплюють період енеоліту. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери, розповів молодший науковий співробітник науково-дослідницького відділу Національного заповідника «Замки Тернопілля» Володимир Данилейко. За його словами, усі артефакти були знайдені під час експедиції, яка тривала з 1987 року по 2012 рік. Я був свідком, можна сказати, сенсаційної знахідки. Під час роботи цієї експедиції ми знайшли бінокловидну посудину культового призначення, керамічну, які досить поширені були у трипільських поселеннях, але, на жаль, до сих пір невідомо конкретно його цілі його призначення. Також під час дослідження трипільського поселення в Бодаках було знайдено велика кількість кістяних знарядь праці, кістяних мотик із слідами обробки, слідами використання техніки свердління, що говорить про досить високий розвиток землеробства. Трипільська культура існувала на території Тернопільщини в 5-3 тисячолітті до нашої ери, каже Тарас Ткач. Захід присвячений археологу Вікентію Хвойці, який і відкрив перше трипільське поселення на території України у 1893-1894 роках. В території Київщини відкрив досить багато поселень, саме село Трипілля. Був дотичний до музею історії України, він очолював перший збірку археологічних знахідок саме в цьому музеї. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.